Розширена нарада у міському департаменті освіти і науки. Серед присутніх – голови територіальних відділів освіти, депутати та представники Вільнянського молокозаводу. Саме це підприємство, за інформацією ЗМІ, постачало масло у запорізькі навчальні заклади дорожче, ніж у заклади Бердянська. Представники молокозаводу кажуть, на ціноутворення в обласному центрі впливає більша кількість закладів – 55, та необхідність бази для доставки продуктів. Это промежуточный склад, еще у вас которого нет в Бердянске, и дополнительный транспорт. То есть против 15 садов это около 4 единиц транспорта по сравнению с одной машиной, которая прекрасно справляется в городе Бердянске. И дополнительно это тянет уже, естественно, что человеческие кадровые затраты, энергоресурсы и арендные затраты. Представники тендерного комітету кажуть, що договір на постачання продукції з Вільнянським молокозаводом було підписано без порушень. Робота над узгодженням цін, запевняють у департаменті, продовжується. Постачальники продуктів харчування пішли нам на зустріч. Вони переглянули цінову політику. Сьогодні всі продукти харчування, ціни на всі продукти харчування знижено і приведено відповідність до середньоринкових. Підсумки торгів та підписання договорів з постачальниками відтепер мають оприлюднюватися на офіційному сайті Департаменту освіти і науки. Ще одне питання – якість харчування. У всіх навчальних закладах Запоріжжя працівники департаменту та лабораторного центру провели перевірки. Фахівці твердять, жодних порушень виявлено не було. Також у кожному навчальному закладі є так звані контрольні порції, які зможуть побачити всі батьки та порівняти з тим, що отримують діти. Батьки можуть бути впевнені, що продукти харчування, які на столах у наших дітей в закладах освіти, відповідають вимогам. Санітарним вимогам, якісним вимогам. Крім того, найближчим часом у кожному районі на базі територіальних відділів освіти будуть створені комітети громадського контролю за якістю харчування дітей, до яких зможуть увійти всі бажаючі. Юлія Пасько, Віталій Подолян, ТВ5.